Субота, 17 на годинниках і час новин на телеканалі «Київ». У студії працює Наталка Сопіт. Добрий день. Дивіться в нашому випуску. Війна на сході України очима білорусів. У колонії залі КМДА триває виставка з майже півсотні картин художників, які побували у зоні АТО. Київ продовжують очищати від незаконних мафів. Лише за два роки зі столичних вулиць було прибрано понад 7 тисяч споруд. Де їх розвелося найбільше? Минулоріч у місті було відновлено 30 бюветів і пробурені дві нових свердловини. До кінця цього року на меті відремонтувати ще більше. І одразу до подій на Сході. Упродовж минулої доби ситуація у зоні проведення АТО залишалася складною. Російські окупанти півсотні разів відкривали вогонь по наших позиціях. Обстріли тривали уздовж усієї лінії фронту, зокрема і забороненої мінськими домовленостями крупнокаліберної артилерії та мінометів. Також ворог застосовував БМП, гранатомети та кулемети великого калібру. З території Росії на окупований Донбас продовжує постачатись військова техніка, танки, БМП, боєприпаси, пальне. Зокрема, минулої доби бойовикам надійшло 10 цистерн з паливомастильними матеріалами, залізничний ешелон з військовою колісною та гусеничною технікою та два вагони з боєприпасами. Внаслідок бойових дій загиблих українських військовослужбовців не було. Двоє наших бійців були поранені саме внаслідок бойових дій, і ще двоє бійців зазнали поранення через підрив на розтяжці. І також вчора на одному з полігонів в районі проведення антитерористичної операції під час навчань з вогневої підготовки внаслідок несанкціонованого підриву гранати отримали поранення шестеро наших військовослужбовців. Війна на сході України очима білорусів. У колонії залі КМДА триває виставка з картинами художників з Білорусі та України, які побували у зоні АТО. Майже півсотні картин, які постійно перевозять з міста в місто, тепер можна побачити і в столиці. Більше розкаже Вероніка Сектим. Тарас – переселенець Донбасу. Разом з родиною він переїхав до Львова, коли його домівку почали рушити бойовики. Утім, ще не раз повертався туди, аби закарбувати на полотні жахи, які там кояться. Якщо подивитись на роботи білоруських художників, то вони зображували, їх вразило те, що вони побачили довкола, руїну таку. А для мене це було по-іншому, бо це вже на моїй землі відбувається. Вже я знаходжусь в 5 кілометрах там від своєї майстерні, яку мені держава дала, якої вже нема, яку в мене відібрали. І от на картинах деталі, які не залишать байдужими нікого. Українська дівчинка, яка читає Кобзаря в руїнах, боєць, що грає на бандурі, розбитий вщент дитячий візок. Такими зображеннями художники хотіли викликати у людей почуття тривог за рідну землю та передати свої емоції. Разом з Тарасом малювати на фронт їздили й художники-білоруси. Адже чимало добровольців з Білорусі покинули свої домівки, аби допомогти українцям. Хоча самі художники не змогли приїхати на виставку, білоруські бійці скористалися такою нагодою. В 2014 году у меня не было возможности поехать. Я думал, что все так закончится. То есть, почему не ехал в 2014? Потому что думал, ну сейчас все закончится. То есть, там операции военные, вроде все шло к разрешению. То есть, в 2015 году увидел, что еще все не закончилось и еще не поздно ехать. І таких, як Зубр, на фронті чимало. Через це у 2014 році створили благодійну організацію «Волошка», яка допомагає бійцям-українцям та білорусам. Її засновником був Віталій Тіліженко, який торік загинув. В пам'ять про нього та інших загиблих вояків організували таку виставку. Картини вже виставлялись в Києві. Намагались їх показати і в Білорусі. Там експозицію швидко прикрили. Виставка півгодини продержалась, поки власті не прийшли, не закрили її проросійські. В Мінську закрили, тому що там, правда, Україні не потрібно. Там своя картинка російська. Родини білоруських добровольців не раз зазнавали переслідувань з боку влади. Утім, підтримувати Україну вони збирались, не дивлячись ні на що. У них є таке «за нашу і вашу свободу». Вони говорять, що якщо у вас в Україну поглотить Путін, то все, у нас вже навіть надіжди ніякої не буде. Вони говорять, так ми дивимося на Україну, у нас з'являється надіжда, що у нас щось поміняється, що ми щось можемо змінити. Виставка картин «Білоруси з Україною в серці» триватиме до 3 вересня у колонії залі КМДА. Вероніка Сектим, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».
За рахунок збільшення надходжень до бюджету, цього року у Києві відремонтують 52 дороги. Як зазначив міський голова в ефірі нашого телеканалу, планували ремонт 44-х, та потім побачили, що є додаткові кошти. Міський голова вибачився перед киянами-водіями, які змушені через ремонтні роботи стояти в заторах, і зауважив, що необхідно використати сприятливі погодні умови, щоб за технологіями стелити асфальт, на який Київавтодор дає 5 років гарантії. Це ремонт доріг, нове покриття, заміна також мережі, труб, щоб не так, щоб не вийшло, як кажуть, поклали асфальт, забули трубу. Потім знов починається спочатку. Тобто ми підходимо до цього питання системно. У столиці вулиця Сагайдачного незабаром стане пішохідною зоною у вихідні та святкові дні, повідомив глава Подільського району Валентин Мондріївський. За його словами, розпорядження щодо перекриття руху вийде найближчим часом, тож кияни та гості столиці матимуть можливість комфортно прогулятися історичним центром та помилуватися мальовничими місцями Києва, зауважив голова району і попросив врахувати ці зміни у схемах руху громадського транспорту та формуванні пасажиропотоку. У Києві за 2 роки демонтовано понад 7 тисяч незаконних комерційних тимчасових споруд. Про це повідомив директор комунального підприємства «Київблагоустрій» Іван Кліпа. За його словами, лише протягом минулого місяця демонтажні групи «Київблагоустрою» та субпідрядні організації прибрали зі столичних вулиць 175 незаконних мафів. Найбільше їх виявилося біля станції метро «Святошин», на Московській площі, на проспекті Перемоги та на вулиці Садовій у Жулянах, зазначили у прес-службі КМДА. До кінця цього року у Києві планують відремонтувати 40 бюветних комплексів та облаштувати 8 нових свердловин. Про це в інтерв'ю нашому телеканалу розповів мер Києва Віталій Кличко. Він зауважив, що столична влада поставила перед собою завдання відновити роботу бюветів в місті, з яких мешканці могли б брати воду питної якості. Міський голова нагадав, що минулого року була відновлена робота 30 столичних бюветів і пробурені 2 нових свердловини. Ключове завдання – встановлення очисних споруд, які зможуть давати воду питної якості з-під крану, як це відбувається в розвинутих європейських країнах, і відновлення буветів, ремонт старих і побудова нових буветів, де кияни зможуть отримати безкоштовну воду питної якості. Вчасна перевірка лічильників, передача показань і оплата, гарантія точних нарахувань за використані послуги. Як повідомили у прес-службі КМДА, звіряти показання кожного квартирного лічильника «Київводоканал» планує мінімум раз на півроку. Зауважимо, цього місяця кияни отримають замість квитанції повідомлення нового зразка та за сплату послуг. У ньому передбачена графа для передачі показань на день сплати. Якщо споживач заповнить зазначене повідомлення, додатково передавати показання іншими способами не потрібно. 20 та 21 серпня на Хрещатику відбудеться традиційний загальноміський шкільний ярмарок, на якому відвідувачі зможуть придбати письмове приладдя, одяг, взуття та інші товари шкільного асортименту за помірними цінами безпосередньо від виробників. Також із метою забезпечення учнів товарами для навчання здійснено розміщення відділів, секцій та куточків із продажу шкільної форми, канцелярських товарів із різноманітним асортиментом у торгових центрах, супер- та гіпермаркетах. Ось про такі події встигаємо розповісти цієї години. Далі до вашої уваги новини спорту у вигляді Романа Сагая. Я ж на вас чекатиму за 2 години. Моє вітання в ефірі новини спорту.
На Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро сьогодні відбувається другий змагальний день. За його підсумками розіграють 12 комплектів медалей у 7 видах спорту. Вже сьогодні українці претендують на 5 комплектів нагород у велоспорті, дзюдо, кульовій стрільбі, стрільбі з лука, фехтуванні та важкій атлетиці. В інших видах спорту, таких як бокс, великий та настільний теніс, академічне веслування, кінний спорт та спортивна гімнастика, відбудуться тільки кваліфікації та відбірні раунди. На жаль, українка Наталія Кауниш не змогла вийти сьогодні у фінал олімпійського турніру зі стрільби з пневматичної гвинтівки. Їй не вистачило до фінальної вісімки 0,1 бала. Продовжують вирушати до Ріо-де-Жанейро українські олімпійці. Чергову партію, яка відбула з Бориспільського аеропорту до Бразилії, склала частина команди плавців. На іграх 2016 в цьому виді спорту змагатиметься 7 українців. Найдосвідченіша з них – чемпіонка світу Дарина Зевіна. Її у Бориспілі навіть проводжала з іменними кульками та плакатами невелика група вболівальників. Дарина летить в Ріо під старт. Вже у неділю на неї очікує старт на 100-метрівці на спині. А от у цьогорічного призера чемпіонату Європи Михайла Романчука заплановано тиждень на акліматизацію. Йому плисти 1500 метрів вільним стилем за тиждень. На відкриття ігор їм потрапити не вдалося. Проте спортсмени, тим, що не пройшли урочистим маршем по Маракані, не переймаються. Ми літимо туди не на відкриття, а якби соревнуватися. І... Ну, відкриття не найважливіше в Олімпіаді, важливо так, як все, що ми зробимо. Кількість договірних футбольних матчів в Україні зросла. Про це заявив гендиректор міжнародної компанії «Федербет» Франческо Баранка, який займається питаннями виявлення матчів з фіксованими результатами. На його думку, поліпшити ситуацію в українському футболі може стати легалізація бізнесу в Україні по ставках. У дисциплінованій системі букмекери можуть співпрацювати з державою ефективніше. Також пан Баранка похвалив зусилля Федерації футболу України щодо лобіювання прийнятого закону про корупцію в спорті. Количество договорных матчей в Украине, несмотря на принятие нового закона, постоянно увеличивается это количество. E questo non è un motivo da nascondere, penso che tutti siano consapevoli di questo problema e sia necessario fare un passo ulteriore per cercare di risolverlo. Поки що на цьому все. Дякую вам за увагу.